Вітаю на TVI. Продовжується телемарафон. Вихід є. Другий день марафону, під час якого ми намагаємося зробити все від нас залежне, аби переконати українських політиків, президента, прем'єра, депутатів Верховної Ради, незалежно від їхньої партійної приналежності, переконати всіх в тому, що угода про євроасоціацію має таки бути підписана саме цього тижня, у п'ятницю, у Вільнюсі на саміті Східного партнерства Україна-ЄС. Наші наступні гості – Сергій Руденко, Володимир Сибулько. Вітаю вас, друзі. Всіх запитую про головні наслідки усіх останніх трьох днів Євромайдану. Читаю LBUA, суд арестовал двух свободовців, задержаних за драку возле Кабміна. Це сталося в неділю ввечері, коли розпилювали сльозогінний газ, нападали на ОМОН. І ще одне повідомлення від LBUA про те, що до Києва стягуються, ну, за інформацією цього видання поважного, стягуються кримський спецназ. Ну, чи не нагадую вам ситуацію 2004 року, коли київський спецназ відсторонили від виконання такої серйозної роботи, адже сумнівалося керівництво МВС в тому, щоб спецназ не перейшов на бік маніфестантів, і тому підтягували спецназ зі Сходу України, з Криму, так само він був в Києві тоді, пане Володимире. Дежавю немає, я от кажу, я вчора вже просто запитував, вибачте. Вийшов на Майдан, подивився на два Майдани і думаю, ну, 9 років пройшло, а Україна не просунулася вперед. Ми як були ось, ну, без цієї єдності, так і залишаємося. Якщо угода не буде підписана в п'ятницю, 9 років просто втрачених ілюзій, надії і сил, і життя, зрештою, бо ми постаріли на 10 років. Питання номер один. А якщо угода раптом не буде підписана, два Майдани стануть одним Майданом? Можливо, як ви вважаєте? Можливо, але на 9-му році ми знову думаємо, що наша роз'єднаність, несконсолідованість дає нам, ну, не дуже привабливі уроки. А щодо інструменту інформаційної боротьби, то, на жаль, він не міняється. Вибір такої, інструментарію інформаційних битв той самий. Єдине, що аудиторія інтернету розширилась, вирівнялась з аудиторією телебачення. І тут, ну, фактично ми бачимо, що найбільш якісніші, найбільш кваліфіковані люди перейшли з телебачення в інтернет. Сергій, ви повернулися з Вільнюсу. Розкажіть, як у Вільнюсі готуються до цього саміту? Буквально ще до вчорашнього дня стояло питання, чи взагалі саміт відбудеться. Чи поїде туди українська делегація, чи поїде туди Янукович. Ну, ніби вирішили, що поїде, шанси залишаються. Там відкрилося українське містечко, я знаю. Як самі литовці до нього ставляться і що говорять? Ми вчора говорили з Наталкою Лятуринською, нашою ведучою. Вона повернулася з Грузії. І вона каже, що грузини, ну, дуже занепокоєні тим, що Україна, український Кабмін, отакий реверанс зробив у зворотній бік, бо вони вважають, що від успіху України щодо євроасоціації, інтеграції залежить і успіх Грузії майбутнього. Грузія також буде представлена у Вільнюсі, і вона також сподівається стати в перспективі членом Євросоюзу. Власне, вони дивляться на нас як на приклад. Тут бачать, що цей приклад повернувся, і вони стурбовані. У Вільнюсі про що кажуть? У Вільнюсі все спокійно, всі готуються до саміту, незалежно від того, буде там Україна чи не буде. Тобто всі налаштовані на саміт. Дуже багато інформаційних якихось бордів, банерів про те, що відбудеться саміт. Все спокійно. Упродовж останніх трьох днів там було українське містечко розгорнуто в центрі Києва. Виступали дуже багато музикантів, поетів, письменників, громадських діячів, які розповідали про Україну. Ну, власне, це була така промо-акція України у Вільнюсі, тому що організатори сподіваються, що все-таки угода про асоціацію буде підписана у Вільнюсі. Самі литовці також дуже приємно і дуже гарно ставляться до українців, підходили до українського містечка, спілкувалися з українцями. В ці дні також був у Вільнюсі і український президент разом з братом, колишній український президент Віктор Ющенко з братом Петром, але до українського містечка вони чомусь не зайшли, а можливо не зайшли тому, що могли б почути щось таке образливе на свою адресу. Словом, Ющенки обійшли це українське містечко, хоча українське містечко і засідання круглого столу, присвячене євроінтеграції, питання майбутнього Європи, відбувалося буквально от за сценою, тобто великій там будівлі, де стояла сцена українського містечка. Самі литовці
дуже гарно ставляться, я вже сказав, до українців. Ми якраз потрапили, ще був парад День військ, литовських військ. Бачили Далю Грібаускайте, вона ходила спокійно, без великого числа охорони вулицями Вільнюса. Це президент Литовської Республіки, так, це президент Далі Литовської, Грібаускайте. Так, Литовської Республіки, вона ходила вулицями, навіть хтось із наших журналістів встиг таки підійти до неї, запитати, що вона думає про останні заяви Віктора Януковича, але вона сказала, слухайте, ну давайте краще поспілкуємося на якісь інші теми, тобто вона зовсім ніяк не хотіла коментувати, ніяк не хотів коментувати ситуацію і посол України у Литві, він лише був при відкритті цього українського містечка, але потім, посилаючись на якісь нагальні справи, не брав участі у прес-конференції, очевидно, українській стороні, поки що сказати нема чого, але слава Богу, що є що сказати письменникам, митцям і музикантам, тому що там виступали і Мандри з Фомою, і дуже багато великий письменницький пул був. І в мене навіть виникла така теорія про те, що з Європою швидше знайдуть спільну мову письменники, музиканти народна і митці, дипломатія народна дипломатія, завжди, аніж політична. Так. І наш локомотив може бути у Європу саме сформований із митців, письменників, музикантів, людей, які справді можуть розмовляти однією мовою із Європою. Це мова гуманізму, і вона швидше долає кордони, ніж, скажімо так, тактика і змагальність еліт політичних, коли вони ділять свої преференції, вимагають своїх ніш економічних. І це якраз, от подивімося, в нас, в принципі, в плані євроінтеграції така пропагандивна складова дуже виграшна, тому що це люди розуміють, про що мова, люди це підтримують, і частина політиків зрозуміла, що це дуже ефектна тема, і на ній паразитують всі комунелінки. Хоч це такий маркер євроінтеграційність. А з іншого боку, як еліти чи вміють використати оцю енергію мас на користь цілої нації, цілої держави? Це знаєте, я от єдине з розповіді Сергія здивувався, як мандри потрапили так швидко до Вільнюса, якщо в суботу, я їх бачив тут у цій студії, вони записували новорічну програму «Зелена лампа», а тут Фома співав, і було дуже весело. Більше того, я можу сказати, що вчора Фома вже виступав на Євромайдані. Тобто, поки ми ще були на зворотньому шляху, він вже був тут. Ну, очевидно, він літав літаком туди назад, та не їздив автобусом. Добре, щодо енергії народних мас, виливайте її, будь ласка, в свої смс 067-215-6666. Вартість згідно з тарифами вашого оператора, тобто мінімальна, хочу зачитати кілька. Тільки в ЄС ГБшники ліліпутіни не для України. Сподіваюся, що це не про президента Росії. Далі. Таран молодець, до Сергія. Повністю підтримую ваші аргументи, Клавдія, попереднього нашого гостя. В Черкасах влада встановила на площі громіську техніку, щоб завадити громаді збиратись заради євроінтеграції, а самі купують майно в Іспанії. Про Грецію йшла мова тут щодо Греції. Чому не працюючі греки не їдуть до нас, а українці їдуть до Греції? Путін, зніміть пута з України. Ну і далі повторюється кілька смс щодо різні міста все ж таки за євроасоціацію. Пане Володимире, щодо регіональної підтримки, от ми давали попередню інформацію, графіку, що навіть на сході і півдні 50%, або до 50% згідно з опитуваннями Deutsche Welle за євроасоціацію. Хоча от мер Донецька пише Олександр Лук'янченко про те, що, якщо не помиляюся, 37% в Донецьку, лише в самому Донецьку за євроінтеграцію. Але в цілому більше половини прихильників партії регіонів за євроінтеграцію. І хай тепер очільники партії регіонів попробують діяти, незважаючи на волю свого виборця. Ось тут я уточню, 27,2 за ЄС і 15,3 в Донецьку не визначилися. Щоправду, кажу, немає джерел цього соцопитування. Про ситуацію в Черкасах, очевидно, що там жорсткіше поводиться влада в цьому сенсі, бо там двоє виборів. І очевидно, що влада... Там два мажоритарні округи, при цьому відсутній міський голова. Тобто можна робити, призначений губернатор Сергій Тулуб може робити все, що хоче в цьому місті. Тому такий Євромайдан, швидше за все, може бути інструментом виборчої кампанії для того чи іншого кандидата. Ну, один мажоритарний округ в самих Черкасах, а другий округ в Каневі. Вони мають спільний кордон, спільну територію. Частково, до речі, цей округ 197-й заходить і в Черкаси.
От, да, я хотів додати з приводу того, як в регіонах це сприймають. Але чекайте, ще партія регіонів не відмовилася від шляху в Європу. Області, а не в регіонах, в партії регіонів. Ні, ну ти сказав про те, що партія регіонів, мовляв, там змінить своє ставлення до цього всього. Офіційно ще ніхто ні від чого не відмовився. Я не розумію, для чого проводити ще один майдан на підтримку якоїсь своєї євроінтеграції. Якщо євроінтеграція, вона чітко визначена. Це європейські цінності, це асоціація з Євросоюзом, це є якийсь набір обов'язкових юридичних жоден речей. Чиновник вищого рівня не висловився ні про яку зміну зовнішньої політики. Абсолютно. Тобто це означає, що зараз фактично йдеться про те, що, як би ми не говорили, що люди розділені, все одно люди виступають за одне і те ж. Просто їх розвели політики на різні майдани. Люди не розділені. В різних політичних груп є свої інтереси, як застосувати енергію мас, яка виплеснулась на вулиці. Якщо правляча партія і більшість парламентська, вона, по суті, ну, для неї єдиний спосіб використання цієї енергії – це зовнішньополітичний, то опозиція, по суті, в першу чергу бачить це, ну, скажімо так, емоцію мас як інструмент внутріполітичної боротьби. Це є дві принципові різниці. І тут треба, ну, бути дуже обережним, бо борючись за внутрішні якісь преференції, за своє місце біля владного корита, можна доборотись так, що не буде ні владного корита, ні національної перспективи взагалі. Ну, ми дуже сподіваємося, що корита не буде, а владна європерспектива України точно залишиться. І в п'ятницю буде угода таки підписана. Наш євромарафон, вихід є, на це спрямований. Ми робимо для це все, запрошуємо цікавих людей, експертів, політологів, політиків, дипломатів, для того, аби нам розповіли, які переваги, ну і зрештою ризики несе за собою угода про євроасоціацію України, яка має бути підписана у Вільнюсі цієї п'ятниці. Ми зустрінемося після короткої реклами. Залишайтеся на TVI, на телемарафоні «Вихід є». На каналі TVI у прямому ефірі продовжується телемарафон «Вихід є». Телемарафон на підтримку євроінтеграції України. Творчий колектив і весь колектив, зрештою, нашого телеканалу намагається зробити все можливе від нього, аби переконати українських політиків, президента, голову уряду, міністрів, депутатів, незалежно від їхньої партійної та фракційної приналежності, аби угода про євроасоціацію України була підписана. І це було зроблено саме цього тижня, у п'ятницю, на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Дуже цікава новина і від наших партнерів, колег з видання LBUA з посиланням на Радіо Z. Вони пишуть про Олександра Кваснєвського. Олександр Кваснєвський: «ЄС должен предоставить Україні більш вигідні условия». Далі цитата. «Эта битва является, цитую мову оригіналу, является гораздо более серйозной, считает экс-президент Польши. Европейский Союз должен предоставить Украине более выгодную сделку, которая поможет экономике страны». Об этом заявил руководитель мониторинговой миссии Европейского парламента в Украине, бывший президент Польши Олександр Кваснєвський, Радіо Z. Далі цитата самого Кваснєвського. «Европейский Союз должен понять, что эта битва является гораздо более серьезной, чем вопросы европейского бюджета или наших возможностей. Это то, что должно быть с западной стороны. То есть подготовка пакета экономической помощи, например, сколько кредитов мы можем предоставить и при каких условиях», сказал Кваснєвський. Далее Кваснєвський при всьому додав, чтобы противостоять шантажу со стороны России в адрес Украины, ЕС должен предпринимать более конкретные шаги, в частности, в экономической плоскості. Ось така заява від президента Олександра Кваснєвського Польщі, який є співголовою моніторингової місії разом з Петом Коксом. Чи справді зараз можемо очікувати, навіть ще можливо і до Вільнюського саміту, підготовку якогось економічного пакету допомоги Україні, фінансової, кредитної допомоги, пане Володимире? Гарна польська мова в президента Польщі Кваснєвського. Ну, дуже нагадує російську. Ні, ну це російська мова з видання LBUA, тому так, щоб не перекладати. В чому, власне, проблема? Я говорив про таку пропагандивну складову, і люди все це зрозуміли. Тобто людей переконувати в вигідності, в позитиві євроінтеграції не варто. Але і європейська сторона, і українська сторона довгий час відтягувала, власне, професійну розмову на рівні експертів, на рівні економістів, де тобто битва калькуляторів.
Битва емоцій вже виграна була заздалегідь, зрозуміло. І дуже важливо, що хоч і відстрочивши певний час, але ця мова професіоналів нарешті вийшла на поверхню. Вона менш емоційна, вона, ця мова дуже специфічна, її, можливо, не розуміють мільйони, але без жорсткої принципової розмови професіоналів, особливо галузевих, нам доводилося б трохи тяжко, приблизно так, як було з ВТО. Ми справді дуже наполегливо пробивались в ВТО, пішли на великий пакет поступок, і разом з тим от пройшло 5 злишком років, і виникло питання про перегляд дуже багатьох статей угоди з ВТО. Це, по-моєму, навіть десь біля 300... Пане Володимире, я нагадаю ще одне повідомлення, яке ми раніше зачитували. Сьогодні Штефан Фіуле заявив про те, що Україна і Євросоюз не вели переговорів щодо компенсаційного пакету, через який начебто український уряд призупинив підписання асоціації. Про це повідомляє Комерсант України. Ціннісна дискусія тільки відбувалася. Я, власне, кажу, і він додає, наскільки я пам'ятаю, це цитата Фіуле, від України було тільки два запити. Перший стосується одного виробника специфічної сталі, де вже діють антидемпінгові заходи з боку ЄС. Був також запит щодо виробника продовольчої групи, який зіткнувся з претензіями Росії з приводу безпеки продукції. Це, так розумію, підприємство Петра Порошенка. Питання принципове. Коли Росія заявила про обмеження доступу на свій ринок? Коли вже зрозуміло, що ми виходимо майже на фінішну пряму? І тоді виникла... І тоді виявилося, що уряд не вів взагалі переговори щодо компенсаційного пакету. Так. Тут дуже важливо зрозуміти в цій ситуації, в нинішній ситуації, чи готова українська влада взагалі вести якісь переговори. Судячи із тих розмов, судячи із тих заяв, які лунають, українська влада намагається щось виторгувати або в Євросоюзу, або в Росії. Тобто фактично йде торг. Очевидно, на закритій зустрічі, яка була між Путіним і Януковичем 10 днів тому назад, очевидно, була якась розмова, якісь, очевидно, обіцянки були. Про це ніхто взагалі нічого не говорить. Говорять лише про те, що ця розмова між двома президентами на військовій базі була дуже жорсткою. Тобто, з боку Росії, Росія намагалася нав'язати правила своєї гри. А от згадай, ВТО. Яка позиція жорстка Росії була? Справа в тому, що щодо ВТО, всі уряди, практично всі уряди українські йшли до ВТО. Різними кроками, але йшли. Але позиція Росії, там на грані істерики було. Розумієте, істерика Росії упродовж останніх кількох сот років щодо України. І треба зрозуміти, що є, перш за все, українські інтереси. Якщо українська влада сьогодні, завтра, публічно заяви у там Янукович або зараз каже, що насправді ми продовжуємо переговори, ми готові завершити ці переговори навесні, наприклад, наступного року, якщо не у Вільнюсі, то в іншому місті, то, очевидно, позиція Євросоюзу зовсім буде інша. Але треба розуміти, що зараз йде дуже велика гра між Євросоюзом і Росією. І те, що відбувається, це гра не України з Євросоюзом, не гра України з Росією. Я, між іншим, вважаю, що крок Януковича, його ініціатива про те, щоб скликати тристоронню нараду ЄС, Росія, Україна, це, по суті, пас в бік Росії, тобто посилення переговорних позицій Росії. Безперечно, ми не повинні ставати розмінною монетою, при якій Росія і Євросоюз домовляються про Україну. Це неправильно. Ми маємо між цілою Харибдою нам існувати. Так, ми мусимо існувати, але принаймні є українські інтереси, ми маємо їх захищати. І президент має чітко артикульовано сказати, що насправді наша стратегічна мета, але є Євросоюз, але ми готові для цього тактичні ось такі от кроки здійснити. У нас є високотехнологічне виробництво, є космос, авіація. Вся історія з авіацією, наприклад, проєкт Ан-70, згадаємо, ми дуже хотіли, щоб Євросоюз обрав це і НАТО обрало цей проєкт спільним з Україною. Не вийшло. Росія так само авіаційні проєкти українські не надто підтримує. Тому зараз в світлі цих дискусій дуже важливо, коли я говорив про дискусію професіоналів секторальних, дуже важливо, щоб, наприклад, українські високотехнологічні виробництва отримали дуже такий
однозначний сигнал із Євросоюзу, що ми готові в кооперації з вами працювати на перспективу. Це, я думаю, заспокоїло. Цього сигналу не буде до того часу, поки українська влада чітко не визначиться зі своїм вектором. Поки українська влада вагається і думає... На рівні законодавства вектор визначить. Ну, не до кінця ж, я так розумію, що нам ще є куди прагнути. Взагалі, євроінтеграція – це якісь європейські цінності. Які, якщо в нас нема цих цінностей, то врешті-решт ми не цікаві Європі. Це абсолютно очевидно. Перша цінність – це верховенство права, рівність так. перед законом. Оце з цього починається. Друзі, ну окрім, що це очевидно європейські цінності, це ще європейські гроші. І ринок, який складає, якщо я не помиляюся, близько 20% взагалі загальносвітового ринку. І це Європейський Союз. Все ж таки, хочу ще один раз прочитати цитату Олександра Квасневського вже українською мовою. Пане Володимире, спеціально для вас. Європейський Союз має зрозуміти, що ця битва є значно більш серйозною, ніж питання європейського бюджету та наших можливостей. Це те, що має бути з західної сторони. Тобто підготовка пакету економічної допомоги, наприклад, скільки кредитів ми зможемо надати Україні і за яких обставин і умов. Це ж не тільки Євросоюз. Євросоюз може виступати третьою стороною, наприклад, при кредитуванні перед МВФ. Україні МВФівські гроші дуже потрібні зараз. Ну, скажімо прямо, що МВФ вже заявив, що якщо не буде угоди про асоціацію, то ніякого наступного кредиту Україна траншу не отримає. І ми вже вчора говорили про те, хто буде оплачувати часу цієї паузи, яку зараз оголосив Кабінет міністрів. Тобто Кабмін каже, що ми зараз натискаємо на паузу, чекаємо до весни, готуємося. А хто буде оплачувати цей час до весни і що буде з українською економікою, хто оплачуватиме дірку в бюджеті, в пенсійному фонді, не зрозуміло. Мені здається, що ця заява Кабміну зірвала таке притишене болото деяке, тому що було багато недомовленостей. Нарешті всі карти відкрилися і всі почали говорити відкрито. Я думаю, що власне в цьому її позитив. Це ж гра виключно в економічному полі. Все одно рішення приймається президентом. Справа в тому, що ця заява Кабінету міністрів, як на мене, вона була такою пробною кулькою, насправді. Тому що, аби про це сказав Віктор Янукович, тоді було б абсолютно все зрозуміло. А тут залишається для Віктора Януковича маневр. Тобто, у нього є там кілька днів, він може, наприклад, сьогодні звернутися до громадян України і сказати, вибачте, уряд Миколи Азарова, поспішив з цією заявою. Насправді, я думаю, що євроінтеграція була і залишається нашим основним напрямком. Вчорашня заява президента є. Ми відправляємо відставку уряд Миколи Азарова, але продовжуємо рух до Європи. Це був би достатньо сильний крок для Януковича, тому що в такий спосіб він би дав відповідь на всі майдани, які зараз Євромайдани, які проходять в Україні. Чи вистачить у нього мужності на це? Невідомо. Тому що він це буде сприймати як власну поразку, а Віктор Янукович боїться програвати. Це найбільша біда для політика Януковича. Тут є принципова річ. Щоб відправити уряду відставку, потрібне рішення Верховної Ради. А Верховну Раду президент Янукович не контролює. Якщо потрібно, Миколу Яновича з урядом можуть відставити упродовж комуністи за радістю. За новою старою конституцією Янукович може власним указом звільнити прем'єр-міністра. Але будь-який уряд все одно опирається на парламентську більшість. Тому що все одно закони кабмінівські треба комусь голосувати. Тобто є все одно нерегламентоване правило, не прописане правило, що все одно треба спиратися. Вчора взагалі багато говорили про те, з ким буде працювати новий старий уряд Миколи Азарова, мається на увазі не за віком, а за призначенням, бо він вже працює 3,5 роки. Якщо, не дай Бог, угода не буде підписана у Вільнюсі. Комуністи за відставку Азарова, опозиція також, очевидно, за відставку Азарова. Мажоритарники і позафракційні також. Ну і навіть члени фракції регіонів ми зачитували Давид Жванія проти за відставку Миколи Азарова особисто. У регіонів є виборець, який каже, давайте нам євроінтеграцію. Якщо регіони не реагуватимуть на волю свого виборця, вони почнуть втрачати радикально голоси свої. Пане Володимире, я розумію все, але хто буде голосувати за закони, які готуватиме уряд? Наприклад, закон про держбюджет 2014. Хто за нього голосуватиме? Скажіть, будь ласка, окрім фракції регіонів, яка не налічує навіть 200 голосів. Так. Це проблема.
Це проблема. Я думаю, фактично доля уряду вже визначена. Питання лише в тому, скільки він протримується, цей уряд. Тому що насправді уряд Азарова є найдовшим за терміном перебування при владі. Взагалі за всю історію так, українських урядів. Зазвичай при Кучмі я дуже пам'ятаю ці періоди, там рік-півтора. Да, це максимум. Микола Азаров фактично всю каденцію Януковича перебуває в кріслі голови уряду. Про його можливу відставку говорили ще півтора року тому назад. Потім говорили минулого року, коли велася боротьба за крісло прем'єр-міністра після парламентських виборів. І, власне, знову ми повертаємося до цієї теми, до теми можливої відставки уряду. В будь-якому випадку, чи успішно саміту у Вільнюсі, чи не успішно, мені здається, уряд потрапляє під роздачу. Я думаю, що таке завдання, власне, і було в нинішнього уряду на останньому цьому етапі євроінтеграційному. Тому що, фактично, заяву, яку зробив уряд, це фактично шлях нікуди для цього уряду. Тому що, якщо вони відмовляються від переговорів з ЄС, а відновлюють переговори з Росією. Зрозуміло, що в нинішній ситуації це є програшна ситуація для України, перш за все. Ну, і європейські практики політичні. Якщо ми поглиблюємо відносини з Європою, Європі дуже важливо, щоб той уряд, з яким працюватиме Європа, мав високу ступінь довіри суспільної. Тобто, це щось в форматі уряду народної довіри або щось таке. Взагалі, європейці стараються довгострокові програми реалізувати із інститутами, які користуються високою довірою суспільства в тій чи іншій країні. Оце дуже... І суспільства, і парламенту, очевидно, бо парламент голосує за закони. Парламент – це інструмент. Безперечно, зараз дуже важко буде взагалі відновити цей діалог. Після заяви Кабінету міністрів у більшості європейських столиць просто були шоковані, тому що шлях, який пройшли європейські комісари у перемовинах з українською владою, він був дуже довгий. І всім здавалося, що ось, залишилось кілька днів, і все вирішиться. В Європі 28 суб'єктів погодження. Так, але були єврокомісари, які працювали впродовж останнього року, принаймні активно, це Кокс і Квасневський. І те, що Квасневський говорить про те, що треба відновити діалог з Україною, звичайно, він говорить і про європейську позицію, і про позицію Польщі, тому що для Польщі дуже важливо мати під боком все-таки державу, яка прогнозована, яка є європейською, яка не є проросійською, тому що прийде зима, і все одно всі будуть згадувати про Росію, про цей газовий вінтіль. Я згоден, і в доповнення скажу інше, що Польща, Євросоюз, він одночасно різновекторно налаштований. Наприклад, Португалія, Франція, Іспанія, її цікавлять країни Магрібу більше, ніж Схід. І доки головує центральноєвропейська країна в ЄС, це для нас найкращий шанс. Треба користатися шансом. Треба цим шансом, бо Литва – великий союзник України. І поки великий союзник є в керівництві Євросоюзу, треба цим шансом скористатися. Я скористаюся шансом прочитати кілька смс від наших телеглядачів. 200-067-215-6666. Насилайте свої смс. Вартість згідно з тарифом вашого оператора, тут мінімальна. Читаю. Ми вже в Європі. У нас реклами, єврозабори, єврограби, поэтому у нас один путь тільки в ЄС. Янукович молодець. Не він мовляє, а його. І Тимошенко вже не потрібно звільняти. Сергій Чернігів. Хочу за границу посмотреть, як жизнь, надежда. Я за ЄС, досить виживати, Альона Л. І нашим і вашим. Ми ж українці. Треба в Євро і Росії не суратись. Олександр Глухов за ЄС, Владимир. Далі ще одне таке гнівне СМС. Зараз, секундочку, знайду його. Прочитайте хоча б 10... пунктів угоди про асоціацію. 100% ні про щоті. Ви всі достали. Україна – страна. Хватить її лежить під другі країни. Хто хоче в Євросоюз і в Росію, їжджайте туди. Хватить страну рвати. Олексій Луганськ. Ну, Луганську дивляться цікаво. Далі ще кілька. Мелітополь за ЄС. Вихід є. Україна єдина і нерозділима. Ми за Європу – Луганськ. Ми з Донбасу і ми хочемо в Європу. Нам надоело смотреть, як вони толстіють, а ми з трудом виживаємо. Нам треба 100 років до європейської кризи, Діма Франківський. Це з огляду на нашу дискусію про Грецію, в якій криза і обмеження соціальних виплат, але, дай Боже, нашим пенсіонерам такі виплати соціальні, як в Греції. Пане Володимире, а якби ви були за
зараз головним політологом і політтехнологом президента. Що б ви йому порадили, Віктору Януковичу, саме сьогодні, от напередодні п'ятниці? Я думаю, що президенту в ці дні треба більше говорити з власним народом. Тобто вчора ми пряме звернення його почули, і, мабуть, в ці дні потрібно щоденне звернення, тому що... Він же сам з собою розмовляв. Хіба він розмовляв з народом? Це був монолог президента. Це був наскільки уніфікований монолог, в якому кожна страта суспільна прочитала те, що її цікавить. Тобто головний меседж вчорашнього звернення було: люди, не переступіть межу якогось суспільного миру, бо ми тоді нікуди не прийдемо. Але я думаю, що перед його вильотом до Вільнюса під трапом літака потрібне дуже обнадійливе для суспільства звернення, щоб люди вийшли і підтримали євроінтеграцію, щоб його зробили сильнішим в переговорному процесі. Сергій, ваша думка, от ви політтехнолог, політконсультант президента, він вас запрошує, ви йому кажете, що робити Сергію перед Вільнюсом? Я би зробив таким чином, аби я був радником Януковича, не дай Боже, звичайно, але я би сказав таким чином, що потрібно зробити для вас євроінтеграція – це унікальний шанс увійти в історію. Тобто так історично склалося в Україні, що люди в історичних якихось моментах поводилися не зовсім так, як їм би хотілося. От Кравчук, напевно, про незалежність України навіть і не мріяв, коли працював у ЦК шляху, Компартії. Тоді, думаю, коли треба йти. Так, я думаю, що він мріяв там бути першим секретарем ЦК КПРС. Але доля йому підкинула президентство України. В'ячеслав Чорновіл мріяв про незалежну Україну, але він так і не став президентом України. У Януковича є унікальний шанс стати головним євроінтегратором. Те, чого не зробив ані Кучма, ані Ющенко. У нього є унікальний шанс. Якщо би він цей шанс використав, якщо б він зараз зробив цей крок, бо від нього все залежить, то він би увійшов в історію як головний євроінтегратор. Можливо б йому деякі речі пробачили, те, що він робив упродовж там останніх 5 чи там 6 років українській Сергій, політиці. Я згоден, і в доповнення я б сказав так, що кожен новий президент України повинен бути сумою мудростей всіх попередніх президентів. Якщо так буде відбуватися, то ми досягнемо серйозних успіхів. Пане Володимире, от ми говорили з Сергієм Тараном щодо електоральних зисків, електоральних плюсів напередодні 2015 року. У нас просто людина написала, що якщо підпише, значить я за нього проголосую. Це так? Є значна частина українців? Підписання асоціації означає перехід Віктора Януковича із формату політичного лідера в державного діяча і європейського політика. Наднаціонального політика. Тому що він впишеться, може вперше український політик стане політиком європейського масштабу. Свого часу міг стати ним Віктор Ющенко, якому аплодували стоячи в Сенаті США. Але кілька запізнень на зустріч з Меркель і кілька непослідовних кроків. Перспективу. Дай Бог, щоб всі українські президенти ніколи не запізнювалися і в своїх вчинках, і в своїх зустрічах, і завжди робили послідовні кроки, зокрема щодо євроінтеграції, до якої ми довго прагнули. Я ще хочу одне повідомлення зачитати. Ми говорили про Черкаси, про губернатора Сергія Тулова, про те, що там немає вже міського голови, чинного виконує обов'язки секретар. Так от, і там є два округи, в яких відбуватимуться до виборів 15 грудня. Так от, окружний адміністративний суд Черкас заборонив пікетування, пішоходу, демонстрації, збори на 4 найбільших площах міста – соборні, дружби народів, театральні та європейські. Заборона діятиме впродовж 2 місяців – від 26 листопада, тобто від сьогодні, до 25 січня наступного вже року. Відповідне рішення ухвалили за адміністративним позовом виконувача обов'язків власне міського голови Віктора Білоусова. Далі цитата Білоусова: через вибори, які відбудуться 15 грудня, йде величезна активність кандидатів їхніх команд. Також це наклалося на тимчасову зупинку урядом дій щодо підписання угоди
про асоціацію. Ну, зрештою, від Черкас до Києва лише 180 кілометрів, тому черкащани, я думаю, можуть цілком об'єктивно стати учасниками київського Євромайдану. Ну, черкащани вмудряються їздити на роботу до Києва і вертатися додому в спорт. Причому деякі з них працюють на нашому каналі, і це факт. Друзі, давайте перервемося на рекламу, потім повернемося знову на наш марафон. Вихід є, Євромарафон, на підтримку євроінтеграційних устремлінь України. Ми робимо все, аби намагаємося зробити все, аби переконати українського президента, українських міністрів, голову уряду, українських депутатів, голову Верховної Ради, українських політиків, незалежно від їхньої партійної приналежності, переконати їх всіх у тому, що угода про євроасоціацію має підписана бути саме цієї п'ятниці у Вільнюсі на саміті Східного партнерства Україна-ЄС. Зустрінемося після реклами. Ще раз доброго дня. Вітаю у прямому ефірі телеканалу TVI. Євромарафон на підтримку євроінтеграції України і підписання угоди про євроасоціацію. Вихід є, так ми його для себе назвали, адже вважаємо, що українські чиновники, українські дипломати, українські депутати, міністри, український президент мають зробити все можливе, аби угода про асоціацію між Україною та ЄС була підписана саме цього тижня, у п'ятницю, на саміті Східного партнерства, який відбудеться у Вільнюсі. Ну, а почнемо, продовжимо, верніше, наш марафон з повідомлення від європейських дипломатів, європейських чиновників, цитую сайт LBUA, мовою оригіналу. Глава комітету по іноземним ділам Європейського парламенту Елмар Брок і член Європарламенту, докладчик по Україні Яцек Саріуш-Вольський призвали власті України воздержаться від використання сили проти демонстрантів Євромайдану. Мається на увазі в Україні. Об этом говорится в официальном заявлении европарламентариев. И далее прямо мова. Мы считаем, что Украина имеет законное право сделать европейский выбор. Двери для украинского народа все еще остаются открытыми. Мы выражаем решительную поддержку многим тысячам украинцев, которые собрались на Евромайдане в холодную погоду в Киеве и других городах Украины. Эти мирные протестанты выражают свой протест решению правительства не подписывать соглашение об ассоциации с ЕС. Это решение лишило их европейского будущего, говорится в заявлении Елмара Брока і Яцека Саріуша-Вольського, впливових європейських чиновників і дипломатів. Пане Володимире, про що свідчать такі подібні заяви? Я так розумію, що це такий зворотній сигнал для тих людей, які зараз на Майдані знаходяться, що їх в Європі чують і готові до продовження українського діалогу з українською владою. Це свідчення того, що європейська сторона відчуває свою відповідальність за долю України. Це означає те, що Європа не виключає все-таки того, що Віктор Янукович піде на підписання асоціації і що упродовж останніх кількох днів, які залишилися до саміту у Вільнюсі, все-таки буде ухвалено позитивне рішення і Віктор Янукович чітко артикулює свою позицію. Мені здається, що в нинішній ситуації для тих, хто вийшов на Майдани, дуже важливо почути підтримку саме європейської спільноти. Тому що дуже багато інформації, дуже багато чуток, дуже багато якихось непорозумінь виникає. Але головне, треба розуміти, що всіх нас підтримує Європа. І Європа справді несе відповідальність і співвідповідальність за те, за майбутнє України. Тому що Європейський Союз дав чітко зрозуміти, що він хоче мати серед партнерів чіткого партнера, такого, яким є Україна, і що Україна має бути все-таки в Європейському Союзі. Але тут дуже цікавий момент, що водночас із європарламентарями йдуть заяви з російської сторони, ми теж відстежуємо це, як Росія реагує. Який пряник нам пропонують? Не лише пряник, а, власне, йде дуже серйозно. Мені здається, що батогів з російського боку 90% в порівнянні з пряником. Я думаю, що навіть 99%. 1% – це газ. Я думаю, десь така пропорція. І європейська, і російська преса, вона досить агресивно налаштована проти України, проти тих, хто стоїть на Майдані. І ця експансія російська, те, про що я говорив, мусить бути припинена, тому що інформаційна війна на території України саме російською пресою ведеться дуже жорстоко. І треба з цим якось боротися. От я хочу нагадати ту цифру, яку Левада-центр озвучив. 70% населення Росії вважає, що Росія оточена ворогами. Тобто це наслідок промивання мозгів державною пропагандивною машиною російською.
Так, добросусідські відносини з такими підходами не будуються. Ну, а свіжа інформація від українського прем'єр-міністра Миколи Азарова наступна. 26 листопада сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що у Києва немає жодних домовленостей із Росією про нові кредити, повідомляє агенція Reuters. За даними агентства, відповідаючи на запитання журналістів про досягнення домовленостей за новими кредитами Росії та України, Азаров відповів, їх, звісно, немає. Ну ось так, тобто ні грошей немає ні там, ні там, і що ми будемо робити далі? В Росії немає вільних коштів. Я хотів би нагадати, що останні півроку в Росії ведеться дуже жорстка дискусія щодо секвестрування бюджету, вони згортають багато соціальних програм. Тобто це не значить, що Росія бідна, бідніша від України, вона в рази багатша, але Росія сама себе ввинтила в такі стратегічні програми, які вона не в силі економічно забезпечити. Ну, хочу сказати, що багато хто з російських мас-медіа писали буквально ще в п'ятницю, що 15 мільярдів Росія пообіцяла Україні за ось такий реверанс у бік Митного Союзу від Євросоюзу. Ну, такі були принаймні, такою була інформація російських ЗМІ. Щоправда, ось зараз Микола Азаров цю інформацію спростовує. Якби в Росії були вільних 15 мільярдів, то вони б зробили б хоч один нормальний автобан на всю Росію. Правильно? Або хоч один нормальний автомобіль на всю Росію. Для того, щоб їздити по цьому автобану. Друзі, я хочу ще повідомити от від Української правди повідомлення про те, що студенти оголосили всеукраїнський попереджувальний страйк. На 12 годину 27 листопада, тобто завтра, оголошено всеукраїнський попереджувальний студентський страйк. Про це повідомляється на сторінці Євромайдану у Фейсбук. Усіх студентів України закликали вийти до центрального входу їхнього учбового закладу на двогодинний попереджувальний страйк і захистити свій шанс жити в європейській країні. Головна вимога до Віктора Януковича – підписати угоду про асоціацію з ЄС. Ну і далі цитата з сайту сторінки Євромайдану у Фейсбук. Візьміть з собою символіку ЄС, намалюйте її на аркуші, зробіть плакат чи будь-яке написане від руки чи намальоване гасло, яке б відображало ваше прагнення жити в Європі, сказано в повідомленні. Окремо викладачів та керівників учбових закладів просять поставитися з розумінням на право студентів, гарантоване Конституцією України, стаття 34. Що можна чекати на завтра, такий великий студентський страйк, ви думаєте? Це ті люди, які через 10 років будуть формувати обличчя країни. І вони безсумнівно європейці, вони свій вибір зробили навіть при вступі в вуз. Тому що, ну, по суті, українська освіта потихеньку стає європейською. Вони свій вибір зробили, народившись уже в незалежній Україні. Тому що, насправді, вже ціле покоління виросло, яке розуміє, що Радянський Союз – це щось таке минуле, абсолютно неприйнятне. Вони вже по-іншому мислять. Тому що ми ще можемо порівнювати там з часами Радянського Союзу, говорити про щось. Хто світав Гагаріна, пам'ятники Леніну. Так, а нинішні студенти, вони вже знають, що таке Європа, проїхали вже європейськими містами і країнами, вони розуміють, що таке європейські цінності і, власне, володіють іноземними мовами. Тому я думаю, що от дискусія в нас була у Вільнюсі, чи є в Україні вибір? Я кажу, вибора немає в Україні, тому що Україна давно вже зробила свій цивілізаційний вибір. Це саме Європа, тобто не Росія. А щодо кредитів російських, то розумієте тут в чому питання, де вони візьмуть 15 мільярдів? Якщо вони нам будуть газ продавати за тою ціною, за прийнятну, яка може бути, власне, оце і є кредит. Але треба розуміти, чим це все закінчилося у 2010-2011 роках, коли велася мова про те, що будуть переглянуті газові угоди, коли Україна пролонгувала перебування Чорноморського флоту на територію України, а навзаєм нічого не отримала від Росії. Тобто з Росією гратися в оці от знижки на газ і в кредитування за рахунок цього небезпечно. Російські фінанси ніколи не бувають лише фінансами, так як це і китайські. Політика. Це зв'язані кредити, які завжди обставлені політичними всякими преференціями. Пане Володимире, все ж таки, запитання щодо студентського Майдану, повертаючися до нього, так? Ваше покоління брало участь в революції на граніті 90 рік. Наше покоління в революції помаранчевій 2004 рік. Нинішнє покоління в Євромайдані революції, в Євромайдані, не будемо говорити про революцію зараз.
А от життя минає, покоління старіють, ми постаріли на 10 років. На Майдан ходимо, як по сячому воду. Ну ніби, от чому так повільно відбувається наша ментальна трансформація від совків до європейців нашої нації? Ну, в поляків значно швидше, в чехів значно швидше. Ну, навіть в литовців, які були з нами в одній країні. Ну, проблема в тому, що ми багато років були поза транзитами світової політики. Ну, мабуть, світова політика після 17-го року вперше прийшла в вигляді війни Другої світової на Україну. І після того ми були, ну, такою провінцією глухою. Фактично, 91-й рік був не просто проголошенням незалежності, це було розставання із тою провінційністю. Але ставати, ну, повновартісною впливовою державою в Європі, де існують країни з багатолітніми традиціями, з патріотичними елітами, ми ж одночасно по всіх фронтах проводимо трансформації. Я думаю, той шлях, який ми пройшли за 20 років, він є унікальним для цілого світу, бо ми світові продемонстрували досвід безкровного розлучення з авторитаризмом і комунізмом. Це унікальний досвід. Всі, ну, більшість, тільки невеликі країни безкровно проходили. Ну, але такі... багато хто з експертів каже, краще нас було б, як в Сербії з Хорватією, які воювали 20 років, але тепер є країнами, одна вже є країною-членом Союзу, а Сербія є кандидатом на членство в ЄС, ніж в нас. Оце болото тягнеться 22 Єгор, роки. Тут є принципова річ. Якби нам треба було продемонструвати таке поверхневе натяжіння, тобто, ну, мейкап певний зробити, ми б це зробили. А внутрішньо люди наші не помінялися. Тут дуже важливо, щоб сталися, ну, от такі ціннісні зміни безповоротні. І мені здається, що на сьогоднішній день от люди стали дуже грамотними. Вони розуміють, де політики на чому спекулюють. І вони холодно до цих спекуляцій ставляться. Але там, де зачіпає фактично їх персональну перспективу, от російські експерти сьогодні дивуються, де там взялося більше 100 тисяч на Майдані по одному лише, ну, зібраних через соціальні мережі, через інтернет. Та тому, що, ну, свідомість побудована таким чином, що коли приходить точка неповернення якась, або пункт якийсь дражливий натискається, люди виходять, не зважаючи на якихось лідерів. Тобто, люди здатні самі приймати свої рішення. І цим ми є європейці. Тобто це консенсус індивідуальностей, а не таке рабування під лідера. Оце є принципова європейськість. І ми в цьому сенсі є європейці. Сергій, але чому ця європейськість так довго до нас приходить? Ну, очевидно, ми мали би пройти якийсь певний шлях до цієї європейськості. Тому що, наприклад, та ж Туреччина вже в статусі асоційованого члена Євросоюзу знаходиться 50 років. Ну, в Туреччині лише 3% території територіально знаходяться в Європі. Ми знаходимося в Європі цілою країною. Але вони набагато ближче до Європи, аніж ми. Це правда. І ціннісно, ці і взагалі... Ці зміни, до речі, сталися останні 15 років. Так. Ще 15 років тому Туреччина тому, була. Тому який наш буде шлях? Скільки ми років будемо йти до Європи? І я сподіваюся, що це швидше буде набагато, аніж нам уявляється. Але ми мусимо пройти цей шлях. Я був свідком і студентської революції на Майдані 1990 року, і потім інших масових заходів, скажімо так, революцій і майданів. Можу сказати, що мені завжди здавалося, коли ми проходили якийсь певний майдан, мені здавалося, що це повториться там, ну, років через 10-15. Я навіть після 2004 року думав, що, ну, як мінімум там відбудеться якась певна епоха, поки люди вийдуть на Майдан, тому що вони тоді там воювали за справедливість, ми там виходили на Майдан і говорили, за якого лідера ми виходимо. Нинішній Майдан, звичайно, я думаю, що ніхто не чекав такого величезного Майдану, ніхто не думав, що цей Майдан з'явиться в інших містах отак от дуже швидко. Люди вийшли, тому що це їхнє життя, вони думають про власне майбутнє, вони думають про власних дітей, тому вони й виходять. А наше майбутнє, все-таки більше ми схиляємося до того, що наше майбутнє у Європі. І більшість людей, які живуть і на Сході, і на Півдні, вони розуміють, що
Майбутнє може бути лише цивілізованими державами, з якими можна спілкуватись, які не тиснуть, які не вводять якісь обмеження на кордоні, які нормальною мовою спілкуються. Тому що відходять покоління вже ті, які жили в Радянському Союзі, вже з'являються нові покоління, але я думаю, що ментально всі все одно налаштовані на Європу, тому що всі вже побували в Європі, більшість громадян України або переважна більшість, і всі розуміють, як люди там живуть. І всі бачили, як живе Росія. Сергій, українці в Європі народилися. Всі. Так. Росіяни частково, тому такі проблеми. Я маю на увазі про Європу нинішнього стану. Да? Як Європейський Союз, в якому стані знаходиться? Я думаю, що для нас хорошим уроком є історія успіху Польщі. Адже, і не тільки Польщі, а й Прибалтики. Але це те, що найближче і зрозуміле. Прибалтики, Словаччини та зрештою і Болгарії. Ну, 20 років тому назад Польща отримувала з України, там перевозили телевізори, там радіанські, ще щось. Виделки, ложки, нагрівачі. Економіка Польщі в рази була слабкіша від української, а зараз вона в рази більша від української. Друзі, дякую за участь у нашому Євромарафоні. Нагадаю, що на TVI Євромарафон триває, вихід є, намагаємося зробити все від нас залежне, аби угода була підписана про Євроасоціацію України вже цієї п'ятниці саме на саміті у Вільнюсі. Для того, аби піти на маленьку рекламу, далі будуть новини, ми оглянемо, що відбувається на всіх Євромайданах столиці та Києва. Повідомлю останні повідомлення від сайту LBUA, від наших партнерів. К студенческому мовою оригіналу, к студенческому Євромайдану присоединились Київський національний економічний університет та університет імені Шевченко. Студентів відпустив ректорат. Студенти Київського університету імені Шевченка, Київського національного економічного університету об'явили предупредительну забастовку і присоединились к студентам Києво-Могилянської академії. 1500 студентов КНУ імені Шевченка і стільки ж студентів економічного університету направились на Європейську площадь. Студентів обох вузів відпустив ректорат. Забастовка об'явлена офіційно. Ну, зустрінемося після випуску новин о 15:30. Залишайтеся на TVI, буде ще цікавіше. Будемо слідкувати за перебігом усіх майданів, а також за євроінтеграцією України загалом. Дякую, друзі, за участь. Зустрінемося після новин. Дякую.